Петрович, автоперевізник місто Козяків. Козяків Вінниця. Боровський Іван Іванович, приватний підприємець. Гаврилюк Володимир Святославович, приватний підприємець. Зазвичай родина готує мама, а тут папа, який нагодував. Мудра Оксана Миколаївна, приватний підприємець. Вольний Сергій Миколайович, приватний підприємець. Русакевич Світлана Юрійка, приватний підприємець. Іларіону Микола Владиславович, приватний підприємець. Колектив комунальної установи Козятинська лікарня відновного лікування. Головний лікар Євтушок Олександр Петрович. Колектив Козятинського відділення поліції Калинівського відділу поліції у Вінницькій області, начальник Швець Олег Петрович. Колектив Козятинського районного сектору управління ДСНС України у Вінницькій області, начальник Світлишин Дмитро Вікторович. Служу українському народу! Колектив КП «Козятинська центральна районна лікарня Вінницької обласної ради», головний лікар Кравчук Олександр Миколайович. Зубиля Сергій Петрович, який якраз ту ніч і виконував обов'язки в молітві. Колектив Козятинської центральної районної бібліотеки Дячук Тетяна Васильівна. Депутат Козятинської міської ради. Борис Антон Михайлович, священник Української греко-католицької церкви. Надання адміністративних послуг Козятинської міської ради. Борцюк Надія Григорівна, житель міста Козяків. Мартинюк Марія Васильівна, жителька міста. Thank you.
Валентина Васильівна, жителька міста. Галина Володимирівна, жителька міста.